Катерина вчиться на третьому курсі вишу. Дівчина здобуває фах соціального працівника. Наприкінці весни мала здавати сесію та проходити виробничу практику. Проте зізнається, як це буде виглядати нині, не знає. Зараз навряд, тому що в принципі більшість установ закриті або працюють в такому екстреному режимі. Скоріше за все, це буде, як і пари в нас проходять, як і, в принципі, ми онлайн-тести складаємо. Скоріше за все, також це буде і іспити в такому форматі. Продовжує навчатися на магістратурі мій колега Андрій. Каже, освітній процес відбувається дистанційно. На спеціальній інтернет-платформі отримує лекції та завдання від викладачів. Діло не тільки в самій ленті завдань, але ще й приходить повідомлення на пошту, коли ти должен що виконати зарані. Це дуже зручно, розповідає хлопець, бо не треба ходити до університету, зайвий раз передивлятися розклад. І додає, нічого не завадить закінчити навчальний рік в онлайн-форматі, адже сесію можна перенести. Если ее поставить, допустим, в июле, в начало августа, то как раз вот перекроется вот этот вот месяц, который был оторван, да, от сессии, где-то середина августа, конец августа, займет практика. А с 1 сентября начнется новый семестр. На відстані навчаються і студенти та курсанти Донецького юридичного інституту. До завершення навчального року дистанційно усі готові, упевнені викладачі. Магістратура у дистанційній формі закінчувала навчання і успішно виконали всі навчальний план. Щодо конкретних форм закінчення за практичними спеціальностями, за теоретичними, ми чекаємо на роз'яснення профільного міністерства, Міністерства освіти і науки, а також конкретних вказівок Міністерства внутрішніх справ. Тим часом курсанти академії патрулюють вулиці Маріуполя разом із поліцією. За словами керівництва, це піде їм у залік як практика. Максим Чумак, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».